На Пасху, на другий день Пасхи, носили волочевники. Ну, яйця читали, ну, називалися волочевники. Хрещені батьки несли своїм хрещеникам, там дядько ніс своїм племінникам, о, там баба несла онукам. Ну, носили яйця, в основному яйця. От одне яєчко, там ще, може, Пасхи, яйця і Пасху носили. О, а вже зараз, от то колись, а зараз вже і більше по два яйці носять, і носять гостинці, там щось куп, і Пасху, і гроші, і якісь подарунки. Ну, зараз в основному батьки хрещені носять хрещеникам. Зараз там, щоб вже такі не носити. Там баба внукам носить. А не було такої, може, у пісні, де співається, що вже не дадечко червоне яєчко, дай Боже, дождати та покуштувати? То на вербницю, як от вербна, не вербна, на вербницю, на саму вербну, то як усвятять вербу, і тоді вже йшли, і один одного били вербою і казали: верба б'є, я не б'ю, за тиждень, великдень, будь здоровий, ой, дай Боже, дождати, то будемо скакати, будь здоровий, як вода, то виростеш, як верба, і будь багатий, як земля. Тут так били вербою і казали приказ. Це б'ють і так навіть наспівують. Так, так, наспівують, так. Так один другого б'є, хто там, кого побачить. Ну, так, кого побачить, так, кого йде. Побачить. І, ну, дом прийшов, на своїх вдома. Считалося, що то добре, як поб'є свяченою вербою.